На вихідних стало відомо, що Данія інвестує майже 600 мільйонів євро в розвиток та зміцнення української оборонної промисловості. Як зазначив міністр оборони України Рустам Умеров, ці кошти підуть як пряма інвестиція в виробництво українських ударних безпілотників, протитанкових ракетних комплексів та безпосередньо ракет. І насправді варто. Захоплюватися Данією, тому що це перша країна, яка з поміж наших західних партнерів вклалася в стимулювання українського сектору оборонно промислового комплексу. Вони реально були першими, хто ще в липні профінансував наше виробництво. Тоді у липні це були самохідні артилерійські установки Богдана, і рівно через два місяці. Після того як от Данія виділила кошти на їхнє виробництво. 18 Богдан самохідних артилерійських установок вже були готові до постачання українському. Військом, і насправді це такий дуже позитивний кейс, який дає цілий поштовх подальшим аналогічним угодам і укладанням їх з нашими західними партнерами. Отже. Зогляду на те, що стало Богдана, це вже поставлений продукт від Данії, ну не стільки можливо поставлений, скільки вироблений в Україні за рахунок данських грошей. Е, я вважаю, що напевно варто нагадати про цю нашу українську самохідну артилерію, яка почала своє активне виробництво уже безпосередньо під час повномасштабного вторгнення. Отже, ради вас вітати, друзі, на фабриці новин. Мене звати Василь Пихньо, і далі ми розглянемо під мікроскопом те, скільки Богдан виробляється, скільки вони коштують, які їхні технічні характеристики, і чому справді. І у цій сфері ми дуже. Добре, і на мою думку, класно спрогресували. Підтримайте цей огляд своїми подобайками, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас. Ну а ми ж розпочнемо. Отже, наразі про що можна говорити в контексті темпу виробництва таких наших Богдан. Якщо ми робимо відрахунок, що в липні данці профінансували виробництво Богдан і за два місяці вже 18 установок було на нашому озброєнні, то можемо припускати, що щонайменше 9 на місяць їх виробляють, якщо дивитися від моменту інвестицій цих данських коштів до моменту прийняття на озброєння. Однак, варто також сміливо припустити, що реальний темп виробництва цих Богдан він значно швидше аніж 9 штук на місяць, тому що є відповідні речі, які входять у цей час, як мінімум, час на приймання готових артилерійських систем у військах також виробництво інших машин, які на які замовлення фактично що відбувається ну. Повсякчас постійно, тобто воно не стоїть, виробництво не простоює. тому дуже ймовірно високо ймовірно, так би мовити, що зараз наша оборонка здатна виробляти більше, як 9 богдан на місяць. Е, ще приблизно в квітні цього року насправді лунали оцінки про те, що наших українських артилерійських установок, ось цих наших красунь, виробляли приблизно по 10 штук на місяць з подальшим пришвидшенням. Дехто зараз навіть називає такі цифри, що мовляв їх уже стає 16 штук, і це Значно більший темп на правду виробництва ніж інші самохідні артилерійські красуні, які на нашому озброєні, це французькі м, Сау Цезар, виробником їхнім є компанія Некстер, е, і саме е, ця компанія і міністр оборони е, Франції Себастьян Лекорню, ще так само в квітні цього року, коли вже було відомо, що наших Богдан виробляється по 10 на місяць. Так, от про Сау Цезар вони говорили, що досягнули виробництва 6 сау на місяць і хотіли збільшити до 12 на місяць, але без уточнення строків. Якщо зараз ми говоримо про не 16 Богдан, які можуть вироблятися на місяць, то це вже можна сміливо казати про те, що українські зброярі перевершили французів за своїми виробничими можливостями. І це все відбувається в умовах повномасштабної війни. А отже, друзі, що ще важливо говорити про САУ? У контексті їхнього стимулювання нашими західними партнерами я маю на увазі саме наші українські Богдани. Данці, наприклад, відкрито кажуть, що нашим європейським партнерам слід замовляти саме зброю українського озброєння, українського виробництва. Тому що в першу чергу мова, звісно, йде не лише про ціну, бо українські зразки, звісно, що дешевші за західні за неофіційну інформацію. Ціна Богдана становить близько 2,5 мільйонів доларів. А це приблизно вдвічі дешевше ніж тієї ж такі згаданої САУ Цезар. А, також Данці Інвестори нашого виробництва вони озвучують іншу дуже важливу причину, чому варто інвестувати саме в українську зброю, тому що українські САУшки легше підтримувати в боєздатному стані на полі бою саме в Україні. Не потрібно, так як, наприклад, панцергаубіця дві 2000 від Німеччини, концерну «Райнметаль», возити на ремонт, здається. У Литву чи Латвію в якусь із цих країн Балтії. Е, ну то уявіть собі, що вона воює на Донбасі, а зламалося щось або вийшло з ладу, або потрібно оновити або освіжити. І, будь ласочка, думай над логістикою, як її доправити до країн Балтії, або тієї ж таку Сау Цезар. У нас в Україні досі ще немає того концерну, того заводу, який би міг їх обслуговувати безпосередньо тут на полі бою. А от щодо Богдан, це є, і це є значна е, перевага того, е, що саме в Богдане потрібно інвестувати нашим західним партнерам е, тепер нагадаю. давайте про характеристики нашої головної української самохідної артилерійської установки. Загалом в її виробництві бере участь 25 підприємств, які мають децентралізоване виробництво, а деякі критичні компоненти виробляються за кордоном. Самохідна артилерійська установка Богдана е, це справді горда, можна так говорити. Представниця техніки незалежної вже України, тому що вперше її представили у 2018 році. Вона тоді е, приїхала на параді. Буквально 7 серпня з'явилася в 2018 році офіційна інформація про її успішне випробування. А вже на День Незалежності, того ж таки, 2018 року Богдана проїхала гордо по Хрещатику. Остаточні ж випробування цієї української САУ пройшли буквально акурат під повномасштабне вторгнення у 2022 році. двадцять е, році. Ну от власне і е, фото між іншим з 2018 року, коли Богдана проходила е, на параді на майдані Незалежності по Хрещатику. Їхала її вперше її представили народу. Ця установка має. 155 мм гармату, а 155 це натівський калібр, радянський вже 152 мм. Її скорострільність від 4 до 6 пострілів на хвилину дальність стрільби звичайними снарядами складає 40 км, А от реактивно активними до 60 км. Але найбільш ефективна дальність стрільби нашої установки, згідно з усіма випробуваннями та тестуваннями, складає 42 км. Запас ходу установки Богдана трасою складає 800 км, а ось по такій пересічній місцевості, де ви власне спостерігаєте фотографію 300 кілометрів. Це насправді дуже багато е, для переведення між іншим із транспортного положення у її бойове і навпаки, розрахунку арту установки потрібно всього на всього півтори хвилини. Спочатку сао Богдана будували на шасі е, нашого українського кразу з колісною формулою 6х6. Згодом уже у ході повномасштабного вторгнення у 2023 році вперше було представлено нову її версію на шасі. Чеської татри уже з колісною базою 8 на 8 Це до речі, також дуже і дуже серйозне досягнення, тому що змінити повністю виробничий процес уже під час повномасштабної війни це реально великі здобутки, велика робота і велика шана та повага всім тим нашим інженерам, які були долучені до цього процесу. Отже, підсумовуючи, говоримо про головні тези, головні висновки, скажімо так, із цього відео. А. Богдану виробляють і виробляють більше ніж Цезарів у Франції, мирні абсолютно Франції. Богдану виробляють і модернізували її виробництво. Перевели наприклад на інше шасі. Там додали елементи механізації заряджання цієї установки уже в ході повномасштабного вторгнення. Це велике досягнення. Третє велике досягнення це те, що її диверсифікували виробництво на 25 різноманітних підприємств, які в Україні і за межами України, що виробляють. Повний цикл цієї е, САУ, е, при тому, що ну як, навіть якщо в якусь одне з підприємствакесь підприємств влучить ракета, наприклад, або там буде знищено цех, то це не зупинить всього виробничого процесу, і це третє гігантське, просто таке досягнення е, щодо Богдан. Ну а четверте, це те, що на неї звертають увагу наші західні партнери, і ось такі наші друзі, як данці, якими я щиро кажу, я захоплююся. Вони інвестують у неї. Свої гроші там так само частково ще гроші від заморожених російських активів, але вони показують тренд, і цей тренд направду дуже сильно важливий. От така друзі. Інформація позитивна, хоча є багато на що можна нарікати, е, тому що ну там. По всіх техніко тактичних характеристиках Богдану не можна порівнювати з передовими європейськими установками, але як робоча конячка саме українського війська під час повномасштабної війни вона дуже і дуже якісна. Тож пишіть свої враження, свої коментарі, свої запитання, свої тези, можливо, щодо озвучених озвученої теми в ефірі. Я ж вам буду дячний за будь-яку активність, зокрема, не лише коментарі, але й підписку. Вподобайку під цим відео. Ну і дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре. і До нових зустрічей.